Кременчук, 1 вересня, швидкі новини. Вночі сьогодні Росія атакувала Україну двома ракетами. Одну знищили, інша, на жаль, влучила в приватне підприємство на Вінниччині. Керівник ГУР Буданов стверджує, що серед тих, хто керує Росією, за війну виступають одиниці. Сьогодні президент Зеленський презентував для школярів, батьків та педагогів новий освітній проєкт «Мрія». Польща заявила, що готова повністю відрізати Білорусь від Європи у разі потреби. Атака на аеродром у Пскові була здійснена з території Росії. НАЗК внесло американські компанії PepsiCo та Mars до переліку міжнародних спонсорів війни. Сьогодні, 1 вересня, ПЦУ перейшла на новоюліанський календар. Сьогодні в Кременчуці до шкіл пішли майже 21 тисяча дітей. З понеділка в місті запрацюють ще два дитячі садочки – 4 та 19. Сьогодні на сесії міської ради відзначили кременчужан, які допомагали жителям Херсонської області. В Кременчуці побували бійці 116-ї бригади ЗСУ, яким допомагає місто. Боєць з позивним «Боцман» подякував кременчужанам за допомогу. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Telegram та Instagram. І не забуваємо – підписка і лайк!